Поруч із понівеченим будинком Костянтина – купа каміння. Як нагадування про ту ніч. Говорить, про обстріл телефоном повідомили сусіди. 1 листопада російська ворожа ракета зруйнувала мій будинок. Ось сюди був приліт, 4 метри від моєї кухні. Зруйнувала дві стіни, два вікна, двері, стелю та покрівлю. На той момент, каже чоловік, вже переїхав до рідних, оскільки обстріли були й раніше. Коли приїхав на місце, намагався врятувати вцілілі речі. Тоді ж на допомогу прийшли волонтери Добробату. Я побачив все це, як вони працюють, мені стало цікаво. Теж долучився до них та теж став працювати з ними. Тому що допомагати людям, тому що все це пережив на собі. Костянтин каже, волонтерить вже понад 2 місяці. В роботі допомагають знання, набуті ще до повномасштабного вторгнення. До цього працював трохи на будівництві, в Польщі працював на будівництві. Та до війни працював теж на зорі 7 років. Разом з командою чоловік допомагає іншим постраждалим від російської агресії. Зашивають вікна ОСБ-плитами та плівкою, відновлюють покрівлю, ремонтують двері тощо. Говорить, в колективі його підтримують. Волонтер Добробату Юрій Осіпов відкрив на своїй сторінці Facebook збір на ремонт моєї квартири. За попередніми розрахунками потрібно десь 65 тисяч гривень. Костянтин сподівається, що вже цього року зможе повернутися додому. Водночас і надалі збирається допомагати відновлювати постраждалі внаслідок російської агресії будівлі в місті та області. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.